Цими вихідними 23 та 24 вересня у Дніпрі вперше пройде чемпіонат України з легкої атлетики. Маємо для вас інформацію про перекриття вулиць та зміну маршрутів громадського транспорту. 23 вересня в суботу з 11 до 19 години перекриють рух на площі Героїв Майдану від вулиці Короленка до вулиці Грушевського, а також від перехрестя вулиці Володимира Мономаха і проспекту Яворницького до перехрестя проспекту з вулицею Грушевського. 24 вересня в неділю перекриють проспект Яворницького від вулиці Короленко до вулиці Мостової, набережну Заводську від Річпорту до Льодової арени з перекриттям перехресних шляхів, а також вулицю Набережну Перемоги до кола на житловому масиві «Перемога-3». На час проведення чемпіонату змінять напрям руху маршрутів міських автобусів, які відображені на ваших екранах. Інтервал руху також може бути змінений через об'їзди. Кінцеві зупинки маршрутів, таких як 19-й, перенесено на проспект Гагаріна, 120-й на вулицю Європейську, а 121-й на вулицю Вокзальну. З 11-ї години 23 вересня до 16-ї години 24 вересня буде призупинено рух тролейбусних маршрутів номер 1 кільце Б. Тролейбуси кільця А перевозитимуть пасажирів за зміненим маршрутом, який ви бачите на своїх екранах. Окрім того, 24 вересня буде призупинено рух тролейбусів номер 10 та 12.